So, ladies and gentlemen, the President of Ukraine. За подвійне громадянство, але не з усіма країнами. Президент України Володимир Зеленський, виступаючи у Стенфордському університеті перед викладачами та студентами, заявив, що такий закон потрібен, проте через російську агресію він не може бути універсальним. Росія масово паспортизувала кримчан, а нині активно видає своє громадянство мешканцям окупованих територій Донеччини та Луганщини. Тому підхід має бути різним до кожної країни, упевнений Зеленський. Так, я виступаю за подвійне громадянство. Розглядається це питання серед парламентарів України, але тут дуже важливо, дійсно, чи це на часі саме сьогодні, тому що складно, ви самі розумієте, як це було щодо окупації, тимчасової окупації нашого українського півострову. Ви знаєте правду, що є паспортизація була довгою, продовж 20 років, більше 20 років, паспортизація російськими паспортами громадян України на території Криму. Зараз відбуваються паралельні речі на території тимчасово окупованого Донбасу. Ми повинні дуже серйозно сьогодні боронити наші кордони. Тобто актуальне питання, але через ці складнощі, про які я вам сказав, нам треба вибудувати таке законодавство щодо подвійного громадянства. Воно не може бути універсальне. Повернути Крим та Донбас і стати сильною та успішною країною, яка матиме лідерські позиції у Європі. У Стенфорді Володимир Зеленський розповів і про головну українську мету. У всьому світі відома саме американська мрія, але ми втратили чимало часу, у нас немає часу мріяти, у нас немає мрії, у нас є українська мета. І це, звісно, не тільки цифровізація. Ми повертаємо своїх людей, для нас це дуже важливо, повернути їх, повернути Крим, повернути Донбас. Ми будемо сильною, впевненою, успішною країною, лідером Європи. Чому я впевнений у цьому? Ні. Не тому, що все можливо, а тому, що можливо все. Стати вільною та демократичною країною, як Україна. Саме цього Володимир Зеленський побажав Білорусі, відповідаючи на запитання, що він може порадити білорусам. Водночас він заявив, що не бажає білорусам пройти такий же важкий шлях у боротьбі за свободу, який пройшла Україна. Я не бажаю вам проходити той шлях, який пройшла Україна, люди України, сім'ї, які втратили своє життя за боротьбу за свободу свого народу, за свободу своєї прекрасної держави, в якій я був багато разів. Я бажаю вам результату того самого, якого отримала Україна. Вона вільна, демократична, вона дуже свободна. Я вам цього бажаю. Вижити в цьому, і це буде ваш народ, ваша віра, ваша мова, життя, мистецтво міцніше за будь-який уряд. А урядів вічних не буває. Хай живе Білорусь!